11-класниця Ірина Фурдига демонструє сукню, в якій хотіла піти на випускний. Поки обрала фасон і колір, переглянула тисячі зразків в інтернеті. Потім пошила одяг на замовлення і навіть встигла купити аксесуари. Ну, взагалі, почала думати, що, напевно, в класі 10-му. Карантин змусив дівчину сумувати за школою ще до завершення навчання. От зараз четвертий клас, ніби дивишся альбом і думаєш, недавно було, а вже закінчив школу і, ну, насправді відчуваєш, що ти вже не вернешся туди. Однак цьогоріч звичного прощання зі школою не буде. У навчальному закладі Ярини випускний скасували. Хоча дівчина не втрачає надії, що після ЗНО таки вдасться зібратися усім класом. Відносно випускних вечорів це є рекомендації і Міністерства освіти, і Департаменту освіти і науки. Все, звичайно, є на розсуд батьків, але сподіваємося, що і ми переконані, що батьки є відповідальними людьми. Пандемія коронавірусу згнала у карантинні рамки і підготовку до незалежного оцінювання. Ірина хоче вступати на факультет маркетингу. Відколи почався карантин, всі заняття з репетиторами відбуваються виключно онлайн. До карантину я вставала зранку, йшла до школи, потім після того приходила додому, щоб денько щось їла, бігла до репетитора. Приходила додому, вже був вечір, вже, по суті, треба було там лягати спати. І так, як такого часу для себе взагалі не було. А зараз, ну, тобто я можу виспатися собі, зранку встати, позайматися з репетитором. Однак є й недоліки у такому розпорядку навчання. Це насправді дуже важко онлайн займатися, особливо математика. Насправді це дуже важко, тому що ти не маєш якогось контакту з вчителем, ти можеш якось не концентруватися. Та найбільше нервів випускникам зіпсували від термінування іспитів. Тому що ти не знаєш, чого чекати. Ти наче вже був готовий, от, ти би завтра вже здався ЗНО, забув, би мав би спокій і тобі би вже було краще. А от 11-класник Северин Яворський вже є студентом Української академії лідерства. Проте навчання там триває лише 10 місяців і наступного року вів'янин вступатиме в інший виш. І для цього вже влітку складе ЗНО із 3 предметів. Двоє репетиторів відмовилися повністю, так як умови не дозволяли нам займатися, але я спокійно сам давав собі раду через інтернет-ресурси. Найбільше матеріалу я набрав якраз в Ютубі. Нагадаємо, основна сесія незалежного оцінювання стартує 25 червня. А коли і в якій формі розпочнеться навчання для першокурсників, досі невідомо. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет, новини.